Меса мира у Львівській архідіецезії. У Великий вівторок, 26 березня, в митрополичій базиліці Успіння Пресвятої Діви Марії священники Львівської архідіецезії у єдності та співслужінні з своїми єпископами відслужили святу месу мира. Під час цього богослужіння, виняткового в літургійному році, освячують запашну олію, що протягом року використовується під час таїнств хрещення, миропомазання та священства, а також як єлей для таїнства єлеопомазання хворих та єлей катехуменів. Урочистість очолив і проповідь виголосив запрошений гість, єпископ Килецької дієцезії з Польщі Ян Петровський. За вівтарем з ним співслужили митрополит Львівський архієпископ М'ячеслав Мокшицький, єпископ-помічник Едвард Кава, єпископ-помічник Леон Малий, а також аббат Максиміліан Наварра. Після літургії слова священники, згідно з традицією цього дня, відновили обітниці, принесені єпископу під час рукоположення. Цей обряд є нагадуванням для священників про їхню єдність у Христі, а цей день є святом їхнього покликання та особливої місії. Учини нас самих приємним даром для Тебе. Składają Tobie świadectwo wiary i ma to kościół. Mieciu drogi, pokój z Tobą. Księże biskupie, bardziej pokój z Tobą. Księże biskupie, dla mnie uproszę pokój. Ty Boże, święty mocny, święty Anię, święty. Боже, усім нам більше усвідомити покликання, яке кожен із нас отримав.